Одної ялинки з баража Андрій Гарбуз возить 5-річного Артема Червака. Хлопчик із батьком вперше прийшли спробувати покататися. Мені подобалось. Син дуже загорівся бажанням прийти. Каже, дід Мороз, Миколай, хочу прокататися. Ну, ми підійшли, розпитались, він нас посадив, прокатав, все безпечно в кріслі. Після катання Андрій дав хлопцю цукерку, а Артем, щоб подякувати, завіншував. Зараз нас зірка посадила, і там всім вона видила, що високо дивиться, і ніхто посадився. Молодець, гарний хлопчик. Діана Калінічук з донькою Софією приїхали з Теофіполя Хмельницької області. Каже, йшли через центр, побачили Діда Мороза і вирішили покататися. Подобалось. Дуже чудово. Діти тепер нагадують мені про свято, що завтра Різдво. Андрій розповідає, в нього розсіяний склероз. Йому важко ходити самостійно, тому використовує велосипед з електричним двигуном. Як його облаштувати, придумував сам. Костюм замовив через інтернет. Досвіду такого, як спілкування з дітьми, в мене не було. Але стидатися я почав, бо мені важко ходити. Почав стидатися ще тому років 3, коли ходив з такою колясочкою перед собою. Тоді було стидно, а так на ровері ніхто не бачить, як я ходжу, бо я ходити не можу і так фізично працювати не можу, бо травма в руках, там і відповідно координації немає. Андрій приїжджає на головну площу міста у вихідні та свята, якщо немає дощу. За день катає від 10 до 20 дітей. Мені приємно, щоб бо так сидіти вдома хворіти, ну я ж не можу лягти і дивитися в стелю і казати, о, я хворий, нічого не можу, я не буду робити. Мені хочеться виходити, десь щоб мене хтось бачив, можливо знайду Снігурку. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопільщина.